Це школа у селі Байдаківка П'ятихатського району. 1 вересня 2020 року її ліквідують. Так вирішили депутати Лихівської ОТГ. Про ліквідацію Байдаківської філії комунального закладу. Суд за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Не дійде вона вже тоді. Основними причинами називають низьку кількість учнів, невідповідну якість освіти та економічну невигідність. Витрати на одного учня за 2019 рік склали 74 тисячі гривень. В філії працює 12 педагогічних працівників і 8 обслуговуючих персоналів. Таким чином, на 28 дітей маємо 20 осіб працівників школи. Я розумію висновки, які зробили у селищній громаді. Але передувати ліквідації цього закладу або призупиненню його діяльності має громадське обговорення цього питання із громадою Байдаківською, з Лихівською. Селяни скаржаться, громадські обговорення не відбувалися, тож вирішили прийти на сесію селищної ради з вимогою відтермінувати розгляд цього питання. Я знаю, як вас проходить. Проти законодавства воно вас проходить, тому що ви викладаєте в школі все. Хто по закону своїм дітям должен обеспечувати образування? Хто должен вирішувати, як дитина отримує образування? Батьки! Ви чи батьки? Ні. Получається, ви! Я не буду відповідати. Куди ми податки платимо? Ми платимо податки для того, щоб наші люди із села з нашого працювали, а діти наші там навчалися, понімаєте? Знаєте що? Я вас виставлю зараз із сесії за порушення порядку. Обурені та незадоволені рішенням депутатів люди покинули сесійну залу. Респект вам і вважуха. Ви сидіть вольно, наше закрити. Працівники вже закритої школи розповідають, заклад у хорошому стані. В його збереження вкладалася влада та місцеві жителі. Громада виділила гроші на котли, але встановлювали цю систему опалювальну ми самі за свої кошти. Для чого ми це робили? Обої клеяли, все цементи, це все ми робили за свій кошт. За свій, вчителі збирались, батьки збиралися, тому громада на це нам гроші не виділяла. Услови золоті. І надо зараз розвалити це все, закрити і все. Вон вікна, пластики, тільки вставили. 2 мільйони потратили, отоплення зробили. Батьківський комітет та піклувальна рада Байдаківської школи пропонують відкрити там дитячий садок. Місцева влада наразі цю пропозицію до розгляду не взяла. Ми зверталися про те, щоб відкрили нам навчально-виховний комплекс. У нас є 16 чоловік на дитячий садок віком від 2 до 6 років. Готові батьки хоч сьогодні написати заяву, що вони підуть у наш дитячий садочок. Батьків провели до опорної школи, аби вони могли на свої очі побачити стан приміщень. Частина класів відремонтована, а частина ще в стані ремонту. Невдоволення нинішнім станом установи провокувало суперечки між батьками та працівниками школи. Це тут у нас висів проектор. Я не зрозуміла, все, хто ви? Отак. Можливо, за 3 місяці станеться якесь чудо і нам відремонтують школу. Ми на це дуже надіємося. Ми в першу чергу зацікавлені, щоб нам відремонтували школу, щоб вже діти прийшли на 1 вересня відремонтовану гарну школу. Після завершення ремонту, хоча навіть під час ремонту там створені умови для навчання, буде сучасним, повноцінним, демографічно позитивним навчальним закладом. Місцевому бюджету утримувати такий заклад легше, ніж малокомплектний. Окреме питання, яке обговорювали на сесії селищної ради – стан дороги до опорної школи. Значна частина асфальту вкрита ямами. Часом не витримувала навіть камера нашої знімальної групи. Оце один такий участок, другий, третій, теж буде такого ж плану.
продовжительністю приблизно кожен кілометра 4, а загальна відстань десь кілометрів 14. Ми, депутати, беремо на себе відповідальність за доставку дитини до школи. Дорога відсутня. Стань в кулачівці, що не хочу більше. Круча. Не дай Бог посунеться автобус, хто буде відповідати? Я на це не підпишуся. У департаменті освіти і науки Дніпропетровської обласної адміністрації запевняють, якщо з'явиться та кількість дітей шкільного віку, які зможуть наповнити класи Байдаківської школи, її роботу буде поновлено. Тим часом батьки та працівники установи збираються подаватися до суду. Доля приміщення вже ліквідованої школи наразі невідома. Тимчасово виїхати у нас у Холодіївки 35-40 хвилин трястися в автобусі, да? Один раз поївши, приїхати додому у 4:30 вечора. Ми будемо колективним письмом батьків і вчителів звертатися до суду. Владислав Яценко, Руслан Герасименко, Стас Коновалов. Новини 9 каналу.